Та щоб і Харків, і Київ, і Миколаїв, і Херсон змогли вистояти перед агресором і перезимувати цю складну зиму, згуртувався весь світ. Тайвань, який і сам потерпає від постійних зазіхань Китаю, передасть нам потужні генератори. Відповідний меморандум щодо співпраці з українськими містами був підписаний буквально днями. А ще раніше, у серпні, тайванська влада передала нашій державі 800 дронів-бомбардувальників. Детальніше про цю допомогу поговоримо з Ганною Гопко, головою правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНС». Вона була у складі української делегації, яка проводила перемовини з тайванською владою у жовтні. Пані Ганно, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, слава Господу і всіх, хто святкує Різдво. Христос народився. Славімо Його. Пані Ганно, Тайвань готовий виділити кошти на відбудову Харкова і Миколаївщини. Міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву підписав меморандум про співпрацю з мерами українських міст. От, власне, про яку суму йдеться? Ну, насправді, давайте говорити, що спочатку повномасштабного вторгнення в минулому році тайванський уряд дав 40 мільйонів, і громадяни назбирали пожертв ще десь 33. Потім додатково 56 мільйонів, які виділили. Зараз ми бачимо, що Київ отримав вже другий мільйон, Харків і, зокрема, наша мережа захисту національних інтересів АНС «Мурахи». Ми будемо разом із Херсонською ВЦА та мером міста Миколаєва. Херсонщина отримає 600 тисяч доларів, Миколаїв – 400 тисяч доларів для того, щоб пережити цю зиму, закупити необхідне обладнання. Але Тайвань, найголовніше, що ви сказали, це допомога перемогти у війні, оскільки вони номер один у світі із виробництва електроніки, чіпів, напівпровідників. І тут ми говоримо, що від гуманітарки до великої співпраці протидії авторитаризму через новітні технології і обмін саме якраз досвідом. І вони можуть нам допомогти, оскільки у них, що стосується посилення обороноздатності, є найсучасніші і системи протиповітряної оборони, і багато інших видів озброєння, які для нас важливі. А стосовно все-таки от тих грошей, які надійдуть, якими буде їх цільове призначення? Ну, в меморандумі про співпрацю чітко прописано, що це для того, щоб міста чи громади змогли пережити зиму, закупивши найнеобхідніші від обігрівачів, генератори різних видів. Я дуже сподіваюся, тому що це буде визначати потреби якраз військово-цивільна адміністрація Херсонщини, так само мери міст Миколаїв, Харків, Київ. Ось що є найбільш нагальне, тому що вони можуть купувати генератори для шкіл, генератори для закладів госпіталів, лікарень, що є надважливо. Але цим Тайвань не обмежує свою допомогу, тому що зараз ще в дорозі близько 100 тонн різної гуманітарної допомоги, а також такі переносні госпіталі, де можна робити і операції, і різне медичне обладнання. В Тайвані, коли ми відвідували столицю Тайбей, зустрічалися із президенткою Цай, з міністром Джозефом Ву, з міністром Digital Affairs. Тому я дуже хотіла, щоб ми, зокрема, російську повномасштабну агресію бачили як можливість на майбутнє принести в Україну ті найпотужніші технології. Чому, ви думаєте, і Сполучені Штати Америки, і Британія, і Німеччина всі захищають Тайвань і бояться вторгнення Китаю? Тому що весь світ фактично залежить від їхніх передових технологій. Тому Україні важливо зараз пришвидшити перемогу, а в подальшому стати також однією з топ-інноваційних держав світу в сфері космосу, військово-промислова індустрія, технології діджитал-інфраструктури і штучний інтелект. Це те, що українці і так, ми завжди хвалимося і можемо стати такою стартап-нацією після перемоги, коли ми в відбудові застосовуватимемо найкращі зразки. Тому зараз мери хай вирішують, на що нагальніші, в які будуть потреби. Ось, я дуже сподіваюся, що це будуть якраз соціальна сфера, обігрівачі, для того, щоб прийшла весна перемоги. Попри всі тероризування українців масованими атаками і спробою заморозити кожного українця, насправді ми завдяки підтримці Тайваню побачимо
весну надії, весну перемоги. Пані Ганно, рішення про виділення коштів – це результат попередньої дипломатичної роботи, дуже складної роботи. А як довго тривали ці переговори? Ну, насправді, перший візит, який був, це ще в Вашингтоні, і зустріч із послиною чи представницею Тайваню в США, де ми вже проговорювали перед поїздкою фізично в Тайвань, які в нас є пріоритети для співпраці. Оскільки ми працюємо з громадами, ми акцентували, наскільки важливо мати цей рівень локальний, тому що, щоб зупинити, зокрема, і вимушений виїзд українців, які зимою не зможуть пережити, не маючи ні генераторів, і не зможуть працювати школи чи установи як лікарні. Тому це важливо. Але давайте згадаємо ще минуле сторіччя, коли Ярослав Стецько їздив з делегацією до Тайваню на протидію червоному тоталітаризму, де вони навіть зробили осередок антибільшовицького блоку народів. Це була одна з ідей, коли об'єдналися і українці, і грузини, і чеченці, і латвійці, які боролися проти Радянського Союзу, і так був створений АБН, антибільшовицький блок народів. Тому Тайвань розуміє важливість перемоги України над російським агресором, тому що це потужний сигнал для Китаю. І вони готові надалі більше допомагати. Я дуже сподіваюся, що той трейд-офіс, чи як він, трейд-центр, торговий центр, який відкрито в Україні, плюс були цілі ініціативи, як Тайвань підтримує Україну, де багато українців, а це неймовірно талановиті, які досліджують там від штучного інтелекту, нейросайенс, які працюють, і ми з ними зустрічалися. Тобто вони разом з тайванськими активістами зробили якраз оцю ініціативу «Тайвань підтримує Україну». А далі вони хочуть, щоб це були освітні програми, щоб це були можливості наших університетів, політехнічних університетів, обмін досвідом, і щоб в такий спосіб ми отримали найсучасніші технології, і головне, щоб в Україні, особливо IT-кластери, могли, як скажімо, розвиватися і відновлювати українську економіку, вже використовуючи сучасні індустрії. Пані Ганно, я дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і святкового вам дня.